тут. Как обычно, мои вечерние планы такие. Редко же я в такие... Не, в такие время я завжди дома. Угу. В такий час я завжди дома. Максимум до 11 вечора мене не було дома. Так і дитиняться. Якщо навіть я там їжджу в велике місто Гданськ чи в Гдиню, то до 9-10 вечора ми приїжджали завжди. Я не тиняюсь ніде по ночам. Одну монету. Спасибо. Ульяна топ-1. Блин, що це таке 57 онлайн? Валентин, дякую за розочку. Дякую. Дякую тобі. Ти що, скільки монет піймав? Чи що, 5 монет спіймав? Розкошелився, дякую. Я не помню, що з онлайном. Ігор, ти тут? Ти опять скоро йдеш роботи? Чи 6 годин віддиху тільки почались? Та-да, всі гроші потратив. Понімаю. Дякую. Дана була до следующої зарплати оставить хоч щось, хоча б одну розу. Родителі чим займаються? Що за вопроси такі? Родителі чим займаються? Зачем вам мої родителі? Нефтяні магнати. Нефтю торгують. Через пару часиків на роботу. Спать коли? Ви там проміжутки? Типа, як получиться? Як получиться? Як когда? Дякую. Спать не інтересно. Та я це знаю, що тобі не інтересно спати.